В День соборности Украины прошло традиционное возложение цветов к памятнику Тарасу Шевченко. В церемонии приняли участие представители городской и областной власти, военнослужащие, полицейские и горожане. Присутствующий губернатор Одесской области поздравил украинцев и процитировал строки великого поэта. Помните 1845 рік Шевченко? Обнімітесь, брати мої, молю вас, благаю. Підстава для єдності – це, в першу чергу, соціально-економічний розвиток. Це створення національних інтересів, національної ідеї. Тому, як на мене, на сьогоднішній день, для того, щоб об'єднатись, треба реалізувати соціально-економічні питання, які б покращили якість життя. Якщо покращується якість життя, підтримується економічний стан, зайнятість населення, то тоді зовсім по-іншому вирішуються питання культурні, мовні, етнічні, релігійні. І тоді ми можемо говорити про національні інтереси. Праздник, который символизирует единство украинских земель и играет значительную роль в истории нашей страны, должен прежде всего объединять людей ради общей цели, считают в региональном союзе журналистов. Будуть зміни, буде користь. Я це розумію і роблю, що можу, і роблю, що вмію. В боротьбі за правду є свої прикмети. Подолаємо невзгоди. Якщо поле чистим буде, будуть добрі сходи. Будуть сходи і походи, буде і весілля. Бо без цього ми не люди, без свого коріння. Є коріння з родовідом, ним я і пишаюсь. Україна в серці в мене, тут я залишаюсь. Я хотів би ще раз всіх привітати з святом, побажати щастя, любові, здоров'я, порозуміння. Я думаю, все в Україні буде добре, тим паче в цьому році 300-річчя незалежності нашої соборної незалежної держави.